Привіт! Сьогодні я приготувала салат з міксу салата. Ви бачите тут полуницю, це салат. Всім салатам салат. Якщо вам цікаво, подивіться відео, яке я його готувала. Що, сам салат збирається дуже швидко. Я сьогодні використовую отакий мікс салату. Ви можете брати, якщо у вас є петрушка, кріп, що бажаєте. Перш за все, як в будь-якому салаті, це смак придає. Заправка, соус. І зараз ми її приготуємо. Що потрібно? Я взяла невелику кількість куриці, замаринувала. Сіль, перець, трішки бальзаміку. Але, звичайно, це класика сіль і перець. І підсмажила на сковорідці. Далі. Авокадо. Полуниця не зря тут. Полуницю теж можна додавати. Якщо змінити соус і взяти, зробити його таким, як на основі майонезу, але майонез приготувати самим, воно буде як салат Цезарь. Додати ще туди сухарів. Тобто оці всі салати, це все, що у вас є, які там у вас думки, так ви готуєте. Що я повинна зробити зараз? Я зараз готую соус. Потрібна гірчиця в зернах, але в мене нема, тому я візьму десь чайну ложку звичайної гірчиці. Далі. Додам сюди чайну ложку, таку гарну, ой, меду. Додаю наршараб, бальзамік. Немає, будемо використовувати лимонний сік, екстракт, теж столова ложка. Далі додаю соус отакий соєвий, теж столова ложка. Далі, отакий у мене ще соус є, тут вже додавайте, що ви... Що вам подобається? Те, що стосується Азії, як кажуть. Але сіль, соєвий соус дає. Далі, олія рослинна. Добре, коли ви використовуєте оливкову. Чорний мелений перець. І все це зараз перемішую до однорідності. Тобто, щоб мед у нас розтанув. Зверніть увагу, все з'єдналося. Нема такого, що олія окремо. Отакий соус я ось перемішую, дивіться ось сюди, на стінки цієї тарілочки. Отакий гарний соус у нас вийшов. Тут скуштуйте, як вам сіль, як вам кислота. Я поставила тут концентрат лимони, але не додавала, тому що наршараб у мене якісний, і він має і солодість, і він має кислоту. А там вже ви дивіться самі, що ви будете використовувати. Так, все у нас готове. Зараз чищу авокадо. Дуже смачно, якщо взяти авокадо, його перетерти і додати до соуса. Теж дуже смачно. Я забула, посадила кісточку, і вона зійшла, я думала, то бур'ян, і сполола. Дуже гарно сходить авокадо, так що можете садити. І зараз ложечкою вибираю. Це отак обріжемо. Я буду його виймати звідсіля чайною ложкою. Дивіться, як гарно. Можна навіть такі шматочки, отак. Дуже таке спіле, гарне авокадо і смачне. Половинка авокадо вистачить. А це отак візьму, отак, накрию цією шкірочкою в плівочку і до холодильника. Половинку авокадо, сюди можна і все. Але, будемо чесними, авокадо не зовсім дешевий такий фрукт. Тому будемо розтягати задоволення. Так, висипаю зелень на тарілку. Давайте отак. Це вже не потрібно. Це ще й кріп хоче сюди залізти. Ви бачите, прямо хоче. Отак його такою гірочкою збираємо. Трішки можна так під низ заховати. Не все наверх. Ці салати так і робляться. Ви приходите до ресторану, у вас написано «салат з креветками». Ви починаєте шукати ті креветки, а вони заховані дуже-дуже далеко. Так, добре, це все готове. Тепер беру м'ясо. І м'яса в мене забагато. Навіть можна так трішки дрібніше порізати. Теж будемо ховати всередину, тому що м'яса багато не буває. Ви зрозуміли. Зараз я нарізаю філе куриці
І отак його трішки ховаю. Давайте дамо назву цьому салатові «Король всіх смаків», тому що дійсно у нас тут є все те, що вважається дуже делікатесною їжею. Ще трішки отак пармезану. Замість кедрових горіхів трішки пармезану. Зовсім трішечки. Дивіться, на 4 людини цього салата вистачить, а на 3 забагато навіть буде. Ми сьогодні будемо смакувати в 3, так що вистачить. До чого це я кажу? До того, що в ресторані скільки ви заплатили за це. Так, досить. Ще й залишиться пармезанчик. Все, салат готовий. Я його соусом покрию, коли вже ми будемо сідати за стіл. Дивіться, не розшаровується. Соус просто надзвичайний. Все, отака красота. Скоро ми з вами скуштуємо. Ну що, тепер перемішую соус. І отак добре поливаю. Воно все пропитається. Можете перемішувати, можете не перемішувати. Замість полуниці томати можна черрі. Дивіться, який соус гарний. Соуса забагато не буває. Отак. Смачно. Пригощайтеся. Давайте скуштуємо. От я візьму тут скраєчку. І курочка. І салатик. І авокадо. І скуштуємо. Смакота. Смачно. Просто смакота. По солі дивіться саме. Мені подобається так. Дуже-дуже смачно. Все. До побачення. Бажаю здоров'я, мирного неба. Готуйте. Знаєте, ще раз повторю, нема мікса салата, візьміть петрушку, візьміть кріп, трішки буде інший у вас смак, але теж буде дуже смачно. До побачення, до нових зустрічей.